Двоє дітей загинули у пожежі на Житомирщині. Це сталося у селі Стрижівка біля Коростишева. Спалахнуло у дерев'яному будинку. Селяни запізно викликали рятувальників. Спочатку намагалися потрапити всередину будинку, розбили вікно. І через це вогонь швидко поширився у приміщенні. Займання гасили близько 3 годин. Рятувальники знайшли на ліжку тіла 13-річної дівчинки та 1-річного хлопчика. Припускають, що дерев'яні перекриття, розташовані надто близько до димаря, зайнялися від перегріву пічки.